Герої не вмирають, каже священик Хмельницького храму всіх святих українського народу та капелан Віталій Футорський. Та зустрітися в земному житті з загиблими героями вже не доведеться. Капелан-волонтер каже, для нього це особиста втрата, бо знав Дмитра Ковальчука з 22-го року, допомагав його бригаді і був його духівником, коли боєць приїжджав у відпустку в Хмельницький. Він під'їжджав до церкви, ми тут спілкувалися такий довший час. Якось хотіла людина виговоритися. І мені було приємно, що такий воїн звертається до мене. Для мене це емоційно, мені дуже важко, тому що це такі світлі люди відходять, це такі щирі люди відходять, де ти не можеш змиритися зразу, ти не можеш прийняти цю втрату. За його словами, релігійна громада цієї греко-католицької церкви з 14-го року допомагає армії. Прихожанка Валентина розповідає, парафіяни прийшли провести героя в останню путь, хоча не знали його особисто. Ми прийшли попрощатися з воїном, з нашим захисником. Вічна пам'ять нашому герою. І по можливості стараємося ходити навіть до незнайомих нам воїнів, провожати їх в останню путь. Бо вони виконують надзвичайно важливий обов'язок для нашої України, для нашої батьківщини. 48-річний молодший сержант Дмитро Ковальчук служив санітаром-інструктором, водієм машини, яка вивозила поранених з поля бою, розповідає його командир Володимир. Із його слів, Дмитро за 2 роки виніс та вивіз з нуля більше 1000 побратимів і сам загинув на місці евакуації. Майже з самого нуля вони вивозили поранених бійців, заїжджали навіть туди, де не кожен міг це зробити. Так що він врятував, і його справа врятувала велику кількість людей, які можуть надалі жити. Командир каже, побратими і він особисто не забудуть Дмитра, він залишиться в їхніх серцях. Жили разом і працювали, і виїжджали, і він завжди був готовий на все. Він ніколи не боявся, тільки вперед, вперед і вперед. Все задля перемоги, адже він був справжнім сином України. За його словами, Дмитро загинув під Бахмутом від осколкового поранення. У Хмельницькому в нього залишилася родина. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.